Ну так як мені потім вже сказали, 3 роти стояло танкових. Коли війна, не думаєш про смерть, чи ти помреш, думаєш про свої дії і дії екіпажа. Наприклад, в танку, так як я був в танку. Повномасштабна війна до мене почалась, коли вони почали гатити артилерію. Ну, артилерію всім чим були. Як я пізніше вже взнав, почали навіть падати туди урагани. Вилітала від них спочатку пташка, потім вона залітала, фоткала, і потім я робив маневри танком і, так сказати, спасав свій танк, свій екіпаж. 4 дні це відбувалося, на 5-й день вони пішли в наступлення, ми відбили наступлення, трошки тяжко було, але відбили нормально. Навіть одну 72-ку собі забрали. Ну а на 6-й день вже ми були, так сказати, стояли, чекали. І постійно, як обстріли були чути движення снарядів, чути такий звук постійно. Ну і 2, або 1,5, або секунду ти маєш час сховатися. Якщо вони б працювали по нас з самого початку без пташки, в них би нічого не вийшло. Абсолютно нічого. А так в них пташка, в них є очі, і вони тими очами користуються. Наводяться і стараються попасти. Було чути звук снаряда, прилітав, секунда-2 можна було прийняти лежаче положення. Або сховатися за чимось, навіть за тим самим вже танком. Тільки пам'ятаю, як очнувся в погребі. Но наш підрозділ знищив багато, я думаю, багато танків. Тому що ми були розкидані по всьому селу, і наш підрозділ знищив багато танків. Дуже сильно вони лупили, ці наступали по дорозі посередині села. Ми, виходить, з правого фланга були і літали постійно пташки. І щоб їм провести нормальний наступ, вони гатили з всього, чого було. І гатили, звісно, ну і по нас, і по нашим так само гатили. Ми, звісно, старалися петляти від них. Петляли, у нас і броня бокова відпадала там активна, і все, що не хочеш. Гусениці, можна сказати, були в вогні. Я виїжджаю, 72-ка внизу стояла. Приціл, вистріл, загоріла 72-ка. Далі була дорога справа. І вверх треба було виїхати, щоб по дорозі було. І ми виїжджаємо вверх, підбили БМП, їхню теж. І оце між ними, виходить, 50 метрів ззаді справа у мене танк горить, і метрів 100-150 зверху БМП горить. І коли я туди в'їжджав, я не думав про це, але потім підлетіла в БМП башня і почали підніматися вверх десь на метрів 30-20 снаряди, боєукладка почала взриватися. Піднімаються вверх снаряди і починають літати, куди їм не лінь. І я дивився на цей танк, що ззаді, і цей танк горить, і я думав, коли в нього почне боєукладка взриватися. Ну і це було трохи... Звісно, ці снаряди, що прилітали з неба, теж було напряжно, але це було з 2 сторін теж дуже напряжно. Постійно думаєш про екіпаж, про думки навідника, про думки механіка, і ти повинен їм постійно щось підказувати, щось розказувати. Тому що вони закриті в люках постійно, я не закривався. Тому що треба було дивитися, все бачити і оцінювати ситуацію. Ховався так, тому що артилерія так село закривала, що попадали всі кабеля. І от, допустимо, я їду на танку, і кабеля от всі піднімаються, інтернет, оці всі електропровода, там ще якісь провода, піднімаються, всі по пушці піднімаються, і остається тільки люк відкритий в мене. І от я ховався за цей люк кабеля, поки проїжджав, і тільки ззаді чув пльотки по плечах, як мене били ці кабеля. Ну іменно в такі моменти, коли війна, не думаєш про смерть, чи ти помреш, думаєш про свої дії і дії екіпажа. Наприклад, в танку, так як я був в танку. То, якщо чесно, надоїло. Надоїло оце слухати війна. Для чого нам війна? У нас є діти, у нас є сім'ї. А ще й оце, що зараз зробилось і робиться так само в Україні. Дуже тяжко на це все дивитися.